Отже, доброго дня, друзі. Мене звати Ігор Черняк, я співзасновник Харківського антикорупційного центру, а також депутат Харківської міської ради, фракція об'єднання «Свобода». Сьогодні тема «Кернес корупція». Насправді це два слова, які за своєю суттю є синонімом. І сьогодні у нас 2016 рік. Цей рік він стане певним ювілеєм для Харкова. Але це, знаєте, як у одній пісні співалося «Праздник зі сльозами на глазах». Тому що у цьому році виповнюється 10 років, як до влади в місті Харкові прийшла команда Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса. 10 років ці люди керують нашим містом. І за ці 10 років, на превеликий жаль, їхні імена стали синонімами корупції. Всі ми пам'ятаємо історії про лавочки, які закуповувалися для харківського метрополітену і коштували стільки ж, скільки новий автомобіль «Ланос». Ця історія тоді облетіла всю країну, але насправді таких історій навіть не тисячі. Насправді щодня наше місто втрачає мільйони і мільярди гривень. І однією з найбільш болючих тем, тем, як протягнути корупцію, є тема розподілу земельних ділянок. І тому ми би хотіли почати саме з теми розкрадання міської землі. І розповісти про схему, яка вперше почала застосовуватися саме у Харкові в 2008 році, але з того часу вона поширилася по всій території України. Лише за попередніми підрахунками експертів, через цю схему місто Харків втратило 6 мільярдів гривень. Для порівняння, це майже 80% річного бюджету нашого міста на 2016 рік. Своєрідним чемпіоном у цій номінації є оточення Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса. Ну, в принципі, це логічно і справедливо. 284 гектара землі вони одержали загалом за 8 років. На почесному другому місці депутат Харківської міської ради, зрозуміло, фракція «Відродження», Ігор Арік. Наближені до нього, до членів його родинної структури, одержали 210 гектарів. Третє призове місце зайняла компанія «Жилстрой-1», «Трес Жилстрой-1», а саме відповідні житлово-будівельні кооперативи, пов'язані з «Жилстроєм» та паном Харченко, який свого часу раніше був депутатом Харківської міської ради, а на сьогодні є членом виконкому Харківської міської ради. І останньою найбільшою структурою є будівельна корпорація «Авантаж», яка, як відомо, контролюється екс-народним депутатом від партії регіонів паном Денисенком та його оточенням. І зараз я із задоволенням хотів би передати слово своєму колезі Дмитру Булоху, також співкоординатору Харківського антикорупційного центру. Дякую. Однако в этих схемах были задействованы сами чиновники или близкие к ним люди. Стоит отметить, что в этих схемах часто присутствуют судьи, родственники или связанные лица. Очевидно, это делается для того, чтобы прикрыть потом свою деятельность в суде. В частности, в таких схемах участвовал руководитель аппарата Харьковского апелляционного хозяйственного суда Бойко Жанна Алексеевна. Мария и Наталья участвовали судьи Мария и Наталья Кухарь из всем известной семьи, судейской семьи Кухарь. Также хочу сказать, что нельзя говорить о том, что наши правоохранительные органы бездействуют совсем. Было открыто уголовное дело. 10 апреля 2015 года уголовное дело открыто, изъяты документы, проведены следственные действия, однако дело застопорилось и не идет. Возможно, тоже из-за коррупционного влияния. К сожалению, несмотря на все уголовные дела, оспаривания в суде и так далее, эта схема продолжает действовать и сегодня. В частности, на последней сессии городского совета выделено более 40 гектар земли жилищной компании «Жилстрой-1». Мы все прекрасно с вами понимаем, что такое земля. Да? Земля – это наш основной капитал. Статья 14 Конституции Украины определила землю как основное богатство нашей страны. Для территориальных громад, которые существуют в области, это единственный источник наполнения бюджета. Это единственный способ существования и привлечения инвестиций. Однако для чиновников это миллионы гривен теневого оборота. Я не буду вас утомлять цифрами, я приведу лишь немного. В нашей области обрабатывается 2,5 миллиона гектар сельскохозяйственных угодий. 40%.
40% земли не находится в официальной аренде, находится в теневой аренде. В связи с чем за 10 месяцев прошедшего года бюджеты трех районов нашей области недополучили 550 миллионов гривен. А это сумма, которая в этом году выделена на содержание всех коммунальных предприятий города Харькова. Вы знаете, существует даже такое отдельное понятие, как харьковское земельное право. Это когда земля вроде бы есть, но официально ее в доступе нет. Это когда фермер работает на земле, но по документам он на земле не работает. Это когда фермер платит за работу на земле, но бюджет этих денег не получает. Если взять схемы, связанные с земельными отношениями в нашей области, то я бы выделила три основных. Первое – это отсутствие открытого выделения земли на открытых аукционах. Во всей стране, вот уже два года, как применяется практика открытых земельных аукционов. В нашей области только с августа стартовала такая практика, всего лишь порядка 100 участков стали предметом выделения на открытых торгах. В публичном доступе отсутствует информация.